А тепер до спортивних рекордів. Його вага – 80 кілограмів, а зрушити вдалося понад 30 тонн. Дніпрянин Дмитро Грунський встановив подвійний рекорд, протягнувши шию вагон метрополітену. Це абсолютний рекорд як для України, так і світу. Стронгмен своє досягнення присвячує українським військовим. І закликає донатити, аби в наших воїнів було більше сил на боротьбу з ворогом. Про сталевих воїнів у тилу – далі в сюжеті. Найважче зробити перший поштовх. Далі справа за витримкою. Ось таким способом. Закинувши 2-міліметровий сталевий трос за шию, Дмитру Грунському вдалося зрушити вагон метрополітену. Протягнув його понад 10 метрів. Таким чином дніпровський стронгмен зафіксував подвійний рекорд України та Гіннеса. Я давно займаюся силовими трюками. Але моя власна вага не дозволяє тягнути дуже великі предмети, об'єкти. І тому в своїх силових номерах я стараюся придумувати такі моменти, які або не кожна людина може зробити за рахунок витримки, характеру, або ж ті рекорди, які будуть видовищними. Готуватись до рекорду Дмитро почав кілька років тому. У 2017-му спортсмен спробував зрушити 2 автівки загальною вагою 5 тонн. Пізніше були спроби з трамвайним вагоном, який майже вчетверо важчий. Цього ж разу стронгмен перевершив себе, протягнув понад 30 тонн. Дмитрій притягнув вагон метрополітена весом 32,5 тонни на 11 метрів 55 сантиметрів за минуту 18 секунд. Впервые то, что не происходило в Украине больше 10 лет, мы готовы сейчас же подтвердить это достижение, мировой уровень этого достижения дипломом Гиннеса. Дмитро каже, змотивував його натхненник з дитинства Василь Вірастюк. І відчуваючи підтримку найсильнішої людини планети, знаходились сили йти далі. Було ще декілька рекордів, які встановлювали спортсмени нашої федерації. Це були і залізнодорожні вагони різної кількості вагонів, і різної ваги вже навіть і не пригадаємо. Деякі були офіційні, деякі були неофіційні, як показовий виступ, але так екстремально, як сьогодні зробив це Дмитро, до цього, принаймні в Україні, такого випадку я не знаю. Встановити рекорд планували ще 24 лютого, та завадила війна. Тому зараз цей здобуток спортсмен присвячує військовим і в такий спосіб намагається зібрати для них кошти на продукти, теплі речі та обігрівачі. Донатьте, не зупиняйтеся, тому що перемога у нас кується нашими спільними зусиллями і нашим захисникам буде набагато легше протистояти ворогу, коли вони відчувають надійний тил за собою. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал відкритий.